Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Юлія Дзюблова передав всім про таке. Почати нове життя. Волонтери благодійного фонду «Карітас Маріуполь» допомагають переселенцям адаптуватися у Черкасах. Майже 200 тисяч за тиждень зібрали у Черкаському національному університеті. На ці кошти відправили суперсилу для Збройних сил України, що отримають військові до Дня Святого Миколая далі у випуску. Переможного нового року чергова патріотична марка від «Укрпошти» побачила світ. Черкащина попрощалась з двома поліцейськими, які підірвались на ворожих мінах у Херсонській області. 10 днів медики боролись за їхнє життя, але врятувати наших героїв, на жаль, не вдалося. Віктор Мазуренко та Михайло Пустовіт назавжди у строю і в нашій пам'яті. Ці хоробрі поліцейські ціною власного життя врятували сотні мирних жителів, які могли потрапити у смертельні пастки окупантів. Обоє робили неоцінене для нашої області та країни, написав начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. 10 виїздів на надзвичайні події, і це лише за останню добу. 17 та 18 грудня рятувальникам довелося ліквідовувати кілька пожеж. Зокрема, у суботу на Звенигородщині ліквідували пожежу житлового будинку, що сталася близько 7:30 у селі Водяники Водяницької територіальної громади. На місце події прибули рятувальники 6-ї державної пожежно-рятувальної частини. Понад 3 години вони боролися із вогнем. У результаті події знищено покрівлю на площі 20 квадратних метрів, меблі та речі домашнього вжитку. Причини пожежі – порушення правил експлуатації печей. А 18 грудня до Центру управління надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про те, що близько 2 години ночі у селі Сунки Березняківської територіальної громади Черкаського району в кімнаті житлового будинку виникла пожежа. Її ліквідував черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці події виявили тіло господаря. За попередніми даними, причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час користування піччю. Уряд затвердив порядок функціонування пунктів незламності. Про це повідомляється на сайті Черкаської обласної військової адміністрації. У документі визначають види, комплектацію та алгоритм розгортання таких об'єктів. Пункти поділятимуться на стаціонарні та мобільні, які розгорнуть на базі намету або транспортного засобу. Їхню кількість визначатимуть на рівні центральної та місцевої влади. Кожен в обов'язковому порядку мусить бути забезпечений генераторами та пальним, автономним опаленням, засобами доступу до інтернету, зокрема через термінали Starlink, зв'язком для виклику екстрених служб, запасами питної та технічної води, засобами особистої гігієни, туалетами тощо. До роботи в пунктах незламності можуть долучатися медики, психологи, соціальні працівники, громадські організації та волонтери. Українці отримають доступ до однакового набору послуг. Наразі вже функціонує понад 5 тисяч пунктів незламності. Працюємо над тим, аби їхня кількість збільшилася втричі, наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Благодійні фонди зараз допомагають не лише військовим, що боронить Україну, а й внутрішньо переміщеним особам, які рятуються від війни. Проте і самим волонтерам зараз непросто. Благодійний фонд «Карітас Маріуполь» із 24 лютого пережив 2 переїзди. Спочатку до Запоріжжя, згодом через обстріли до Черкас. «Карітас Маріуполь» існує з 2014 року. Він – частина «Карітасу України», що входить до однієї з найбільших міжнародних благодійних організацій. Маріупольський відділ заснували ще до окупації. Під час повномасштабного вторгнення він переїхав спочатку до Запоріжжя, а в жовтні – до Черкас. Проте назву залишили. Майже 50 волонтерів стали першим «Карітасом» в регіоні. За відносно короткий термін благодійники побували в різних куточках Черкащини. «Допомагаємо по шелтерам, по Черкасам, і не тільки, ми їздили вже в Золотоношу, їздили в, ну, по області, в Умань їздили, ну, багато де, ну, але тільки-тільки ми почали, десь ми 3-й місяць тільки у вас тут у Черкасах, тому, ну, ще не встигаємо бути усюди. До шелтерів привозять гігієнічні та продуктові набори, але цим не обмежуються. У рамках соціального проєкту надають психологічну та юридичну допомогу. Альона Желізняк доєдналась до «Карітасу» в рідному Запоріжжі, хоча до цього 3 роки прожила в Маріуполі. У фонді працює психологиною у виїзній бригаді. «Я відчуваю, що людям це дійсно потрібно, особливо в тій ситуації, в тих обставинах, які складаються зараз.
допомагати їм, як мінімум, підтримувати цей моральний дух, трішечки не занепадати. І, в принципі, є дуже висока потреба в саме повторній соціалізації для тих, хто виїхав на нових місцях, звикати до нових людей, до нового місця проживання. Це, я вважаю, наразі є дуже необхідним. Волонтерство для неї надзвичайно важлива діяльність, адже навіть за бажання людині не завжди вдається вирішити проблеми самотужки. Як мінімум, якщо брати, наприклад, працевлаштування, я особисто знаю багатьох людей, які дійсно намагаються знайти собі роботу, тобто вони не сидять, вони шукають, але, на жаль, є така потреба, що їх не хочуть брати на роботу у зв'язку з тим, що вони вимушено переміщені особи. Ще одна ключова особа виїзних бригад Карітасу – фасилітатор. Фахівець допомагає переселенцям згуртуватися та об'єднатися у вирішенні проблем. Цим займається пані Олена. Вона працює з групами 10-15 осіб. Зазначає, робота не з легких. Для цього потрібен час, щоб з ними їх згуртувати, якісно згуртувати. Хтось вже працює, тому не вільний час не всіх є. Немає бажання у всіх, дуже замкнуті такі, в депресивному стані багато знаходяться. У гуртожитку, де сьогодні працюють волонтери, проживає 49 осіб. Пан Ігор родом із Чернігівщини. Через пошкодження тамтешнього діалізу змушений був покинути домівку. Оселився у Черкасах. Каже, волонтери тут часті гості. Прийняли тут добре, навіть, я б сказав, дуже добре. Тобто черкащани відгукливі, добрі. Допомагають з усім жильом, тобто, жалуватися нема на що. Та нам тут є організатори, які організовують і також допомагають, якщо що, допомагаємо з вигрузкою. Усі схопилися, розгрузили, так це буває часто. Пані Алла переїхала з Бахмута у квітні, коли почались бомбардування міста. Вона також пацієнтка діалізу, тож шукала найближчий відповідний центр. І відношення до нас таке людяне, ми задоволені, немає ніяких скарг, все нормально. От, ми в теплі, ми з гарячою водою, у нас є кухня, нас дає приготувати їжу, і головне, у нас не літають бомби, не літають снаряди. Карітас Маріуполь існує вже 9 років. Попри переїзди та труднощі, волонтери продовжують допомагати іншим та одне одному. Їх відрізняє географія походження та стаж роботи. Проте об'єднує одна мета – допомога тим, хто цього потребує. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Валерій Залужний став святим Миколаєм для сина українського захисника. Батько 12-річного Івана з Черкас зник безвісти. Тому в рамках благодійної акції «Стань святим Миколаєм» хлопець написав листа. Перш за все попросив, щоб його тато повернувся. Та ще додав, хотів би зустрітись з головнокомандувачем. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила мама Івана. За словами Олена, вона передала листа сина, як є. Пізніше їй зателефонували і повідомили, що Залужний запрошує Івана на зустріч. Мого сина обійняв Валерій Залужний. Обійняв так, як, мабуть, обійняв би батько. І колись Іван обов'язково покаже це фото своєму татові. Так, головна його мрія ще попереду, але сьогодні відбулося те, що дало синові найцінніше – віру. Віру в те, що, можливо, все, написала жінка. У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького провели благодійну акцію «Збираємо на суперсилу для Збройних сил України». Речі першої необхідності відправили добровольчому батальйону «Карпатська Січ», де служать багато черкащан. Благодійну акцію приурочили до Дня Святого Миколая. Працівники і викладачі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького самостійно придбали необхідні речі. Список потреб було складено відповідно до запитів військових, розповідає Олександр Спрягайло. Сьогодні ми відправляємо цілий список речей, який нас попросили зібрати підрозділ «Карпатська Січ». Ми маємо давно вже з ними такі традиції співпраці, оскільки в цьому батальйоні воювали, служили і далі продовжують багато наших земляків. Також навіть наші випускник і студенти. Тому
Ми відгукнулися на їхній заклик і намагалися зібрати по максимуму із того, що їм необхідно для зими. Маскувальні сітки, бензопили, окопні свічки, металеві скоби та багато іншими. Спільними зусиллями університетська спільнота зібрала майже 200 тисяч. Богдан Легоняк віднедавна демобілізований з лав військовослужбовців. Проте його син і досі захищає Україну. Науковець розповідає, найбільше гріють душу та надихають дитячі малюнки та відчуття, що про тебе не забули. Хоча б раз у місяць. Ми щось, чи я їду, чи мої друзі їдуть, ми збираємо і відправляємо. Намагаємося, звичайно, до якихось свят приурочити. Ну, зараз перед Миколаєм, тоді, надіюся, що перед Різдвом. І отак, або хоча б на Старий Новий рік, ну, і на якесь свято, щоб хлопці теж відчули, що про них дбають. А це дуже-дуже велике має значення, коли вони бачать, що вони не самі, що є тил хороший за спиною, то тоді й легше воювати. Треба допомагати, тому що тут, знаєте, коли того не бачиш, то так якось дуже багато людей забувається, що йде війна, що хлопці мерзнуть, що захищаючи нас. Всі речі вантажать у бус. Це вже другий масштабний збір в університеті, розповідає Василь Мойсієнко. Черкаський національний від початку повномасштабної війни постійно долучається до благодійності. З силами університетської громади були зібрані кошти на автомобіль для військовослужбовців, наших випускників. Нинішня акція – це результат, по суті, тижня благодійності, який проводився у всіх навчально-наукових підрозділах нашого університету. Це дійсно масова акція, тому я хочу подякувати своїм колегам, студентам за ці благодійні акції, тому що зараз вони дуже необхідні нашим Збройним силам. Пан Володимир привіз смаколиків із села Мошне. Сюди, каже, господині вклали всю любов, коли готували вареники, пекли пиріжки, квасили капусту. Волонтер неодноразово доправляв допомогу на фронт. Мошнівська громада зібрала такий невеличкий сюрприз і передноворічний подарунок для наших бійців Карпатської Січі 93-ї бригади. Що там? Смаколики? Ой, там всі такі добреники, і вареники, і галушки, і пампушки, і капусти. Все, що на що гаразді наші хазяйки. Не можна сидіти вдома, склавши руки. Треба щось для них робити. Ми в теплих хатах, а вони там в окопах, в бліндажах, в грязі, в холоді. Ну, по можливості стараємося допомагати. Суперсила для Збройних сил України – це всі ми, надійний тил та звичайні українці, що долучаються до благодійності, волонтерять, плетуть дефіцитні сітки, виготовляють окопні свічки. Одним словом, наближають перемогу. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу «Ільдана». У Черкаському главпоштамті погасили нову марку – переможного нового року. Ескіз створила 11-класниця Валерія з Миколаєва. Це 9-й поштовий знак, який належить до воєнної серії. Спецпогашення припало на День Святого Миколая Чудотворця. Про те, хто долучився до події та про враження перших покупців марки – дивіться далі. Єсть! Цього разу марку присвятили сім'ям, яких розлучила війна. Спецпогашення у головпоштамті стало для пана Юрія хорошою традицією, яку він намагається не пропускати. Новий поштовий знак для нього – символ віри. В повернення героїв додому, воз'єднання родин і, звісно, перемогу. Вона відображає те, що зараз відбувається в нашій країні. Це надія на перемогу. І ми знаємо, що дуже багато людей захищають. А в той же час багато людей чекають з перемогою, чекають, щоб повернулися додому. Ескіз створила 11-класниця Валерія з Миколаєва. За нього проголосували майже 15,5 тисяч українців. Погасити символічну новинку запросили захисника Маріуполя разом з родиною. Ми вирішили, що враховуючи і тематику марки, враховуючи те, що все ж таки війна не тільки роз'єднує, да, і дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи всі підтримки нашим всім молитвам, підтримує в тому числі і з'єднання сімей. І от у нас сьогодні приклад, коли сім'я військових, вони, ну це так скажу, наша така була ініціатива, що вони прийшли і власне руч випустили таку марку. Вона все ж таки є частково сімейною. Свят попереду ще дуже багато. Будемо чекати головнішого свята, нашого свята для всієї України, для всього миру, нашої перемоги.
Марка не важлива. Я думаю, важливі емоції від зустрічі з іншими військовими, з побратимами мого батька. Бажаю гарно провести ці свята, провести їх з сім'єю, щоб всі родичі були цілі, здорові і миру побажати, а вже ж. Вирішую перемогу. Так. Це обов'язково. До спецпогашення долучився й начальник ОВА Ігор Табурець. З його слів, Україна славиться своїми традиціями та символами. Ця марка стала символом теплого родинного кола та затишку. Я думаю, що ця марка – це теж символ, який каже нам про те, що ми маємо в себе в головах нести лише тепле, благородне, те, що собою являє наша українська нація. Непереможна, незламна і однозначно, яка рухається вперед до всіх правильних людських цінностей. Хочу додати, теж привітати всіх зі святом Святого Миколая, зі святами, які наближаються, з Різдвяним, з Новорічним, побажати перш за все миру. Але мир у нас можливий тільки у разі нашої перемоги. Тому я бажаю нам перемоги і сподіваюся, що назва цієї марки переможного нового року так і буде пророча і в наступний рік стане переможний. Випущена марка остання у цьому році. Поштарі сподіваються, що вона стане переможною. А у наступному році мріють погасити марку з остаточною перемогою України. Зі святом, любі черкащани! Якщо ваші мрії і щедрі, і щирі, серця всім бажають і щастя, і миру, добра, перемоги над лихом і злом, нехай же Господь вам віддячить добром. Тираж марки становить 720 тисяч або 120 тисяч блоків. Вартість одного – 72 гривні. Придбати її можна в усіх відділеннях Укрпошти. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу «Ільдана». На чемпіонаті світу з традиційного карате черкаські спортсмени здобули 5 медалей, із них 2 золоті. Про це інформують на сайті відділення НОК України в Черкаській області. Кубок світу World Children Cup 2022 із традиційного карате серед дітей відбувся з 9 по 11 грудня в польському Любліні. До складу збірної України війшли 5 черкаських спортсменів – тренер Олександр Решетняк, Даніл Ківа, Ярослав Сапегін, Роман Крисько та Олександр Чернявський. Також на дитячому кубку світу із традиційного карате відзначилися учасники черкаського клубу «Окінава». Спортсмени школи у складі збірної команди Черкаської області здобули 5 золотих, 2 срібні та 5 бронзових медалей. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Пам'ятайте, одного дня ми знову засяємо, а наш ворог згасне навіки. Бережіть себе, до зустрічі в ефірі.